На дану сесію пропонується проект рішення про заборгону торгівлі алкогольними напоями на відстані 50 метрів від загальноосвітніх шкіл та спортивних шкіл. Дана пропозиція була надана нам управлінням освіти, управлінням у справах сім'ї та молоді, управлінням охорони здоров'я та іншими громадськими організаціями. Було багато скарг щодо того, що діти бачать, як продають алкогольні напої саме з території шкіл. Поки у Хмельницькій міській раді приймаються доленосні рішення, хмельницькі підприємці мітингують під пісню Скрябіна. А нас тут просто кинули, як лохів розвели за спинами. Вважають, їх кинули освітяни, які запропонували заборонити продаж спиртного поблизу шкіл, та депутати, котрі збираються за це рішення голосувати. Протестувальники переконують, вони і так не продають алкоголь дітям, а 50 метрів нічого не вирішують. А якщо продавати спиртне поблизу від навчальних закладів таки заборонять, то наслідки можуть бути ще гірші. Багато людей позбавляться роботи, а нас місцевий бюджет втратить велику частину податків. Ось це, так би мовити, соціально-економічна сторона питання. А юридична сторона питання в тому, що місцевій раді пропонується зробити шляхом, який є в багатьох випадках незаконним та протиправним. Під заборону попадає близько 40-45 підприємств. А от у міської влади інша інформація. Не 40 чи 45, а лише 18 закладів торгівлі мусять припинити продаж алкоголю у разі схвалення рішення. До того ж, наприклад, у країнах ЄС акцизний збір на спиртне вищий, а щодо продажу напоїв з градусом діють жорсткіші обмеження. Люди, які купляють ось це пиво, вино, вони здебільшого виходять і розпивають ці спиртні напої поруч з тими закладами. Ми, якщо маємо рухатись в Європу, то рухатись в Європу по гарним прикладам. Щодо того, що хтось лишиться без роботи, то вибачте, якщо робота заключається лише в продажу алкоголю, то скажімо, іншими методами забезпечити роботу неможливо людині, то я не прихильник таких робочих місць. Отож, більшістю голосів депутати забороняють продаж алкогольних напоїв, зокрема і пива, на відстані 50 метрів від шкіл та спортивних навчальних закладів. Рішення вступає у силу 1 листопада цього року. Проте підприємцям дозволять торгувати спиртним аж до закінчення дії ліцензії. 1 ж вересня у Хмельницькому вирішено запровадити День тверезості, протягом якого взагалі заборонити продаж алкоголю. Світлана Русіна, Максим Захарченко для інформаційного випуску.